Так, всім ще раз привіт. Сьогодні у нас 8 іюля, липня. Прибуваємо в Хельсинки. Не видно там прямо у вікно, ми в носовій часті. Вон далі видно. Зараз камера настрою. Зараз, коротше, піду я туди наверх. Як я там попередніх відео показував, розказував, де определять точку по карті себе інформаційно, там карта є, тобто все де тут, що знаходиться, все на карті є. До речі, забув сказати, тут є у нас розетка коло столика, можна зарядити телефон, є Wi-Fi, є дитячі всякі розвлекаловки. В общем, йдемо наверх. Ми на восьмому. Ось де я показував точка, де ми знаходимося. Зараз йду на 10-й, в носову часть, аж сюди наверх. Знімемо зараз відео, як ми прибуваємо в Хельсинки. Ось ми вже на 10-му. Ось так. В Європі себе ведуть. Хто як хоче, на полу сідають. В общем, і так далі. Сплять, де хотять. Ось знову тут, де я був в той раз. Ось прибуваємо в Хельсинки. Безліч островів на підході до Хельсинки. Ну, а це маячок. І буйки стоять, де по буйках, поміж буйками свої, тобто маршрути в них. Красота. Ну, для місцевих це сьогодення, а для нас, приїжджих, милуємося пейзажами. Так в житті постійно. Ті, що мають свої, не цінують, а чужим милуються, радуються. Здебільшого, звичайно. Так, тут дві дочки. Навіть якщо, ну, я не помиляюсь, тут, по-моєму, навіть більше, ніж три, по-моєму, точки припливу, приходу парома. Тобто я був на двох адресах. Viking Line – це один адрес, а Ecker Line, по-моєму, ні. По-моєму, чи Екеролан, чи ще якесь на іншому адресі. І то є в різних точках. Ось, хочу показати просто, що. Там стоїть паром, ну ми йдемо в інше місце. Вон там, бачимо, вдалі відпливає інший паром. Зараз ми тут обходимо остров цей гарний. Чи навіть, по-моєму, полуостров, чи остров, я не пам'ятаю. Ну, зараз об'їдемо, поснімаю ближче.
всі милуються пейзажами, фотки, відео. Шведський флаг. Козірог нас обганяє. Ось ми островок обходимо. Красота. Все це масштабне будівництво згори, як маленькі таракашки. Островки, де з'єднані між собою мостиками. Тут без слов, тільки милуюся пейзажем. Красота. Наш світ, як ми йшли. З тієї сторони там теж островок був. Ну, не став на ту сторону йти. Тут миловидніше і гарніше. Островок.
і машини там, і трактора, і все. І, напевно, теж свої маленькі паромчики, я так розумію. Або там мостик, але я щось не бачу, вроді як остров. З іншого боку на самій часті. Тут сонце відблискує. Якесь масштабне будівництво, вон моста з островом соєдиняє. Це парковка, де ми загружаємося і вигружаємося. Вже черга чекає на загрузку. Ми зараз вигрузимося і вони будуть загружатися, відправлятися назад в Таллін. І так декілька штук, три, по-моєму, чи чотири рейси за день робить туди-сюди. Буду спускатися в свій сектор, третій, самий нижній рівень. Ну, як сюди піднімались, пам'ятаєте, в попередньому відео там показував. Ну, от і прибиття.
А, то загрузка на інший паром. Ми до такого рівня ще не дійшли. Українці, країна, держава і так далі. Паром називається Габріело. Ну, це зараз сюди я буду виїжджати в цю носову частину і туди по кругу на вулицю. І ось там, де машини їздять, он і туди на вулицю, на мостик повертати, по-моєму, вліво, і так піду туди, в сторону Лаперанти, по шестерці. Ну, в общем, якось так. Всім удачі, всім пока. І так багато наснімо. Ось так пришвартовується до пішохідного переходу, де люди переходять. Ну, а там ми виїжджатимемо зараз. Ладно, всім удачі, всім пока. Габріела загрузилася. Там побільше людей. І очолює.